Малюк під ударом. Що насправді відбувається в силовому блоці після призначення Буданова? Друзі, я вітаю вас на каналі Ньюзрум. Сьогоднішня тема важка. Не гучна, не парадна, не з тих, що красиво насправді заходять у заголовках. Але саме такі теми найчастіше вирішують, чи буде держава сильною, або ж просто вдаватиме силу. Після призначення Кирила Буданова керівником Офісу президента в політичних і силових колах почали ширитися розмови, які раніше говорились лише пошепки. Одна з них – можлива відставка голови Служби безпеки України Василя Малюка. Поки що без указів. Поки що без офіційних підтверджень. Але настільки гучно і з різних боків, що ігнорувати це вже просто неможливо. Тож давайте спокійно розберемося. Що відбувається? Чому саме зараз? І чим це може закінчитися для країни, яка воює? Почнемо з головного. Інформація про можливу відставку Василя Малюка не виникла на порожньому місці. За даними з кількох джерел у владних та силових колах, спроби змінити керівника СБУ справді обговорюються. Але ключове, остаточного рішення наразі немає. Це не вже звільнили, це процес, який ще триває. І саме це викликає найбільше занепокоєння, бо ми говоримо не про міністра культури і не про посла якогось там. Ми говоримо про керівника спецслужби під час повномасштабної війни. Якщо вам важливо розуміти, що реально відбувається у верхівці влади, підтримайте відео вподобайки і підпишіться на канал Ньюзрум. Ми тут говоримо не лозунгами. Василь Малюк очолює СБУ не в кабінетний період. Він прийшов у той момент, коли спецслужба фактично перебудовувалася під війну. За оцінками багатьох джерел, саме за його керівництво СБУ стало однією з найефективніших силових структур України. Саме за його керівництво з'явилося формулювання «Служба Божа України». І це не компліменти, це конкретні результати. Мова йде про багаторівневі спецоперації в тилу ворога, удари по критичній інфраструктурі Російської Федерації, системну роботу проти агентурних мереж, операції, які напряму впливають на переговорні позиції України. Без пафосу. У багатьох міжнародних партнерів СБУ сьогодні реальний аргумент, а не просто ще одна служба. Саме тому розмови про звільнення Малюка викликають настільки жорстку реакцію. Багато співрозмовників у силовому блоці прямо говорять, у разі його усунення виграє не Україна. І тут не потрібно мати доступ до секретної інформації, щоб зрозуміти просту логіку. Коли в країні йде війна, ламати ефективну структуру – це ризик. Один з високопоставлених співрозмовників прямо сказав, у разі такого рішення у Кремлі відкриватимуть шампанське. І це не емоція, це холодний розрахунок. Тепер давайте поговоримо про те, про що офіційно не говорять. Зміни в силовому блоці майже ніколи не бувають лише про ефективність. Особливо, коли паралельно відбуваються кадрові ротації в Офісі президента, Головному управлінні розвідки, де й взагалі в розвідці. Після відставки Андрія Єрмака і призначення Буданова система виходить у фазу перезбирання впливів. І в такій ситуації хтось втрачає позиції, хтось стає надто сильним, а хтось перестає бути зручним. І от саме в цьому контексті з'являється і прізвище Малюка. Одна з версій, яку обговорюють у кулуарах, це внутрішні конфлікти і давні образи, пов'язані з конкретними справами, які так і не були вирішені, так як комусь хотілося. Інша версія – страх надмірного впливу СБУ та її керівника. Коли структура стає надто ефективною і незалежною, вона перестає бути керованою у політичному сенсі. А це багатьох нервує. Показово, що проти можливого звільнення Малюка публічно виступили народні депутати з профільного комітету, чинні та колишні військові, командири добровольчих підрозділів. Зокрема, звучить теза, що наразі просто немає очевидної альтернативи, яка могла б так само швидко і ефективно керувати СБУ. І головне, час для таких експериментів зараз максимально невдалий. І ще один важливий момент, про який мало хто говорить. Кадрові рішення такого рівня – це сигнали. Сигнал суспільству. Чи стабільна система безпеки? Сигнал партнерам. Чи зберігає держава наступальну логіку? Сигнал ворогу.
чи є тріщини всередині. І будь-який різкий рух тут читається миттєво. У сухому залишку. Все це зводиться до одного питання. Чи це рішення посилює обороноздатність, чи ні? Не рейтинги, не комфорт, не лояльність, а конкретна відповідь. Чи стане Україні легше воювати і важче ворогу? Якщо відповідь не очевидна, значить з рішенням варто 10 разів подумати. Сьогодні ми бачимо, як система влади переходить у нову фазу. Призначення Буданова, можливі зміни в СБУ, переформатування розвідблоку – це частини одного процесу. І головний ризик тут не самі зміни, а те, як і навіщо вони робляться. Тому зараз суспільству важливо не мовчати і не ковтати все підряд, а уважно дивитися, хто і що робить з нашою безпекою. Друзі, якщо ви додивилися це відео до кінця, напишіть у коментарях, звідки ви нас дивитеся. Місто, населений пункт або ж будь-який куточок світу. Обов'язково поділіться цим відео у соцмережах. Хай більше людей розуміють, що відбувається за лаштунками. Підтримати канал Newsroom фінансово означає підтримати чесну аналітику без прикрас. Ну а завершую відео вже за традицією. Легендарною фразою. От така фігня, малятка, любі хлопчики і дівчатка. До речі, напишіть в коментарях, чи пам'ятаєте ви, кому належить цей легендарний вислів. Я щиро дякую всім вам за довіру нашому каналу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео. Нагадаю, що вподобайка – це отак от пальчик вгору. Підписатися на канал Newsroom, якщо ще цього досі не зробили. Ну і підтримати нас копійчиною. Пам'ятайте, друзі, малих донатів не буває. 10, 20, 50, 100, 200, 500 гривень. Повірте, кожна гривня має сенс. Всі реквізити є в описі до кожного нашого відео. Якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Ну і традиційно. Слава Україні! Слава силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора. Живіть сьогоденням і вірте в майбутнє. Своє та України. Нехай щастить, бережіть себе і побачимось тут, на Ньюзрумі.